Я приречена бути в спорті до кінця свого життя. Щоб попасти просто на Олімпійські ігри, це такий колосальний труд. Цей останній грибок роблю, і я вже не можу навіть рухатись. На п'єдестал почота мене виносили на руках. Мені народжувати було легше, чим я це пробігла цю дистанцію. Першу групу інвалідності поставили пожиттєво. Істерики були, що мене нічого не відновлюється. Ви не відчували своїх ніг? Не відчувала зовсім. Чуда не буває. Таблетку не з'їсиш, і щоб воно зразу взяло і допомогло. Почав рухатись великий палець на нозі. Ого, нічого собі. Піднімалась і знову продовжувала. Тільки через роботу. По-другому не відновишся. Це такий драйв, це так весело. Прибігла вся-вся-вся в грязі. Але щаслива! Всі паралімпійці ніколи не кажуть, що вони не можуть. Я сильна, я здорова, я справлюсь. Усім привіт! Це програма «Український характер». Сьогодні будемо спілкуватися з непохитною українкою. Жінкою, яка пройшла страшні випробування, але не зламалася. Це Ірина Кириченко, заслужена майстерка спорту, учасниця 6 паралімпіад. Пані Ірино, добрий день. Доброго дня. Як мені приємно вас бачити в цьому гарному парку, в нашому гарному Дніпрі. Де ви народилися? Як проходило ваше дитинство? Я народилась в Павлоградському районі, село Карабинівка. І в мене два старших брата. Вони мене з раннього дитинства навчили швидко бігати. Я в повітрі ногами перебирала. Навчили плавати. Кидали мене в річку, і мені треба було випливти. Я з ними грала в футбол. І в мене була дуже класна фізична підготовка. Я навіть пам'ятаю, як в мене на підошві були кров'яні водянки. Оце ви так бігали? Я так бігала. Старалися? Да. Ну, можна сказати, що ви з дитинства займалися спортом? Приречена! Ірина Кириченко. Народилася 5 липня 1961 року у селі Карабинівка Павлоградського району Дніпропетровської області. Закінчила Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького за спеціальністю вчитель фізичної культури. Заслужена майстерка спорту України. Нагороджена орденом за мужність 3-го ступеня та медаллю за працю із витягу. Учасниця 6 паралімпіад. Заміжня. Має 2 синів. Хобі – подорожі. В школі в нас був вчитель фізкультури. Він фанат. Він кращий, чим любі тренери, які можуть бути. Ми баскетбол грали, ми всі види легкої атлетики. Я вміла все. А потім, коли я закінчила школу, поступила в інститут педагогічний Черкаси на фізичне виховання. Навчалася в інституті як орієнтувальниця. Уже коли закінчила розпреділення в Дніпро, тренером почала працювати. Коли сталася у мене ця травма, в лікарні мене паралізували. Так швидко росла пухлина, тому що я була вагітна. Лікарі не знали, вони зробили мені операцію, але відновлення не було ніякого. Попри все, Ірина хотіла мати дітей. Ця мрія не давала їй спокою, адже вагітність провокувала ріст пухлини. Після 2 невдалих спроб, незважаючи на страх і ризик, Ірина таки стає мамою. Треба було мене звільнити від вагітності. Це жах був, витримати дуже тяжко. Десь через 2 роки я знову вирішила завагітнити. Завагітнила і знову пішов ріст цієї пухлини. Я потім пішла, в нас був тоді професор такий дівітіні. Плачу, ридаю, Іра, що сталося? Я кажу, от мені заборонили народжувати. А мені зробили розширену операцію, променеву терапію, імунну систему вбили. Він сказав, Іра, ти розумієш, після променевої терапії 2 роки це ти точно не можеш народжувати. І все, більше він нічого не сказав. Для себе я відклала «можна», через 2 роки можна. І тому я рівно 2 роки витримала і завагітніла, не ставаючи ніде на облік. І коли в мене вже почались сватки, мене чоловік віз без всяких документів. Все нормально. 2 сина, 2 спортсмени. Майстри спорту, під 1,90 м, я й ними пишаюсь. Ми в лісі.
Олексій приїхали на змагання зі спортивного орієнтування. У своїй категорії буде змагатись Ірина Кириченко. У свої 63 роки вона активно займається спортом. 66 учасників різних вікових категорій повинні пройти дистанцію у 3 кілометри і на кожному з зазначених пунктів поставити свою відмітку. Ці учасники отримують карту, на якій намальовані контрольні пункти, і ви тільки за допомогою карти і компаса маєте їх знайти. Це все. Ніяких GPS-ів, все в голові. Отакі пункти з'являються? Сьогодні треба знайти 10. Хто перший, тот і переміг. Спочатку стартують найменші і найстарші, і останні вибігають еліта. Вже починають готуватися учасники змагань, і ви також серед них. Так, я зараз серед них. Провів півгодини. Ми підготували змагання, і зараз я разом зі всіма ще буду бігти. Орієнтування – це шахи на бігу, бо ти маєш бігти максимально швидко, і ти ще маєш розуміти, де ти в лісі що знайдеш. Можна заблудитись. А як же? Пані Ірино, вже зібралися люди. Ось старт. Ви готуєтесь чи ви завжди готові до таких змагань? Завжди готова. Взагалі я дуже люблю це змагання. Це, знаєте, така віддушина від всього психологічного навантаження, від цієї війни. Скільки біжите? Біжу 3 кілометри. Це такий драйв, це так весело. І ти не замічаєш навіть навантаження. Вже коли прибігаєш, ти розумієш, що ти заморився. Карта видається взагалі з дистанцією за хвилину до старту. Ніхто не знає, що, як це. Мудрують наші начальники дистанції, які готують нам сюрпризи. У мене вже чуйка на ці контрольні пункти. Ну що ж, пані Ірино, тоді бажаємо вам все знайти і швидше прибігти і фінішувати першою. Дякую. Все. Олександр, перше місце, ми вас вітаємо. Дякую, побачили, дякую. Як ви швидко прибігли. Нікого ще не було, ви вже зафіксувалися. Так. Складний був маршрут? Ну, не дуже, він такий швидкісний сьогодні був. Які перепони були? Ти біжиш швидше, ніж думаєш, тому було в мене хвилина втрати. Ми називаємо це паралельна ситуація, коли ти біжиш в одному місці, а думаєш, що ти біжиш в іншому абсолютно. Вітаємо! Вдоволені, але дуже задоволені. Да, щасливі. Я до цього бігала на Кубку Вавеля. Я була, прибігла вся-вся-вся в грязі. І дітям скидаю і кажуть, мама, це жах, але щаслива. Тут я получаю спокій і активне життя. І особливо сьогодні старт – це віковий гандикап, де стартують всі вікові категорії. І молодь повинна до тебе тягнутись, щоб тебе обігнати. А ти біжиш, щоб від них втекти. У мене було такі невеличкі загули, як ми кажемо, трошки в сторону пробігла. Але це такі помилки бувають. Страшна травма розділила життя Ірини на до і після, але навчила боротись з будь-якими труднощами. Я не сумнівалася зовсім, що я не буду ходити. Спала, їла це, коли не працювала. А так я весь час якісь вправи робила. Навіть стопи, щоб не провисали. Я ставила такий ящик в кінці ліжка, і щоб стопи впиралися, я серед ночі прокидалась таким, знаєте, жахом, що я кудись ногу в сторону скинула. Проблеми були з хребтом, ви не відчували своїх ніг? Не відчувала зовсім. Я півроку десь займалася автотренінгом. Я уявляла собі, що я кудись біжу, на 10-й етаж підіймаюсь. Я витренувала себе так, що я могла лежати в ліжку, уявляти, і вся лежати мокра, як наче пробігла я там 10 кілометрів. І через півроку мене зарухався великий палець на нозі, це була вже перемога, тобто пішли провідники туди. Зараз легко говорити. А тоді істерики були, що мене нічого не відновлюється, що нічого не виходить. Знову піднімалася, знову продовжувала. Продовжувала і падала, ноги збивала, коліна всі збиті, але тільки через роботу, по-другому не відновишся. Чуда не буває, таблетку не з'їсиш, і щоб воно зразу взяло і допомогло. І ви після того стали майстром спорту міжнародного класу? Міжнародного класу, да. Після травми? Після травми я народила 2 дітей. Після травми я стала міжнародником по біатлону, міжнародником по академічному веслуванні, виграла 2 чемпіонати світу і стала заслуженим майстером спорту. Це все було в цьому вже житті. Аби одужати,
одужати і перемогти хворобу, звичайних занять спортом було замало. Ірина вперто доводила собі, що може більше. Не щулася, як стала олімпійською чемпіонкою. Лікарі першу групу інвалідності поставили пожиттєво. На ногах взагалі не було м'язів. Це кісточка, обтягнута шкірою. Їм треба було дуже активно займатися. Тому я почала вже займатися професійно. На вашому рахунку близько 80 медалей і 100 кубків. Які серед цих нагород для вас найважливіші? Виявляється, що вони не тільки тяжко несуться. Я от взяла тут трошечки, вони вже тяжкі, а вони тяжко заробляються ще. Оці медальки, от вони самі маленькі, але вони самі цінні. Це два чемпіонати світу. Перше місце – золото, яке я виграла. Заслужений майстер спорту за них отримала. Серебро і бронза. Яку першу медаль ви отримали, від якої почався відлік вас як спортсменки міжнародного рівня? Початок почався з відновлення після захворювання, після травми в басейні. Я почала плавати, але ж я прийшла вже з спорту, спортивного орієнтування, зі збірної України. Почала просто плавати, а потім почала плавати вже професійно. Мабуть, я не вмію просто. Мені треба з кимось змагатись. Це біатлон. Канада. Наші менеджери, так це дуже рідко буває, вони помилилися з часом, і що ми прилетіли в Канаду в день змагань. Ми прилітаємо 2 години ночі, і виясняється, що ми зранку завтра в 10 годин стартуємо. Це бронза. Але вона така була тяжка, я її бігла без підготовки, я траси не знала. Вона вся промаркована, але віраж якийсь там, крутий спуск, ти його відпрацював вчора. А сьогодні ти просто не знаєш, де він там виворачує. Дуже тяжкий сніг був, липкий, свіжий. Але третє місце, я говорила, Боже, мені народжувати було легше, чим я це пробігла цю дистанцію. В паралімпійському спорті є одиночка, двойка, четвірка. Так як на мене порушення опорно-рухового апарату – це ноги, я сиділа в двійці. Це мікси – чоловік і жінка. І мене запитують, це як з чоловіком чи як? А я кажу, так. Навіть близько не так. Для того, щоб попасти в лодку, в нас йдуть відбори. Чоловіки відбираються між чоловіками, жінки між жінками, і потім групірується екіпаж. З чоловіком ти 6 годин не сидиш рядишком в день, а з партнером своїх 6 годин. І це тобі подобається, не подобається, в воді, скільки там цієї лодки, а ти біля нього весь час. Бувало такий момент, що хочеться так розвернутися і веслом по голові дати. Психологія чоловіка і жіноча, вона різні. Я загрібна була. У хлопців взагалі казали, Іра, ми вже свою дружину там Катя звати, я її вже Ірою називаю. Наші спортсмени вивели Україну на рівень світового визнання. Коли почалась незалежна Україна, то Україну знали по спорту. Раніше тільки приїжджали, то всі Україн. Раша? Но Україн. Раша – це зовсім не це. Це Україна. І завдяки українцям, не політикам, не економіки, а завдяки спортсменам узнали, що Україна – це незалежна країна. Орден за мужність, мені говорять, а чого за мужність? Яка битва? Яка війна? Просто той, хто в спорті великому, тут розуміє, якою ціною це все дається. Щоб попасти просто на Олімпійські ігри, це такий колосальний труд. Це тяжко, але ти тут щасливий. Вимоги для олімпійців і для паралімпійців, наскільки вони відрізняються? Паралімпійця ще є мотивація, він повинен собі доказати, що він такий же, як всі. Всі паралімпійці ніколи не кажуть, що вони не можуть. Вони весь час можуть, вони не бояться. Плавці без кисті руки показують результат майстра спорту здорових. Пауерліфтинги – результати на світовому рівні краще, ніж в олімпійців. Як вам вдалося отак довго протриматися у спорті? Як ви завершили спортивну кар'єру? Коли регулярно тренуватись, нормально відновлюватись, в тебе підтримка хороша сім'ї, то тренуватись можна довго. Мені вже було 56 років. Це останній чемпіонат світу в Майамі, в Америці. На розминки я відчула, що спина мене починає побалювати. І коли ми фінішували 2 кілометри, у нас дистанція, цей останній грибок роблю, ми друге місце займаємо на чемпіонаті світу,
І я вже не можу навіть рухатись. Мій напарник мене привіз лодкою, мене вигрузили. Мене така біль була в спині, що це витримати неможливо. На п'єдестал почота мене виносили на руках, і мої суперники дивились на мене, думають, ну що вона грає, вона друге місце зайняла, її виносять на руках. Лікар в нас дуже Сурков Олег Анатолійович, він дуже в нас професійний, спортивний, і він мене підняв. На літак мені дали нормальне місце, я скрізь лежала, де можливо. В Борисполь прилетіли, син за мною приїхав на машині, я теж лежала. Ну, через три дні я зрозуміла, що я нормально себе відчуваю, чого мені кидати, якщо я друга. І вирішила побігти. Побіг та крос, а темно було, там коріння, я перечепилась і летіла в бетонну плиту. Упала і поламала руку. Я свідомість втратила, потім прийшла в себе і кричала, Боже, та кидаю я вже спорт, кидаю, мене по-другому не виженеш. І так я закінчила спорт. Ірина Кириченко розробила методику реабілітації та допомагає відновлюватись військовим. Я працюю в Західному реабілітаційно-спортивному центрі Національного комітету спорту інвалідів в Львівській області. І до нас дуже багато приїжджає військових черепно-мозкової травмою. Я, як адміністратор реабілітації, адаптувала дуже багато видів спорту під реабілітацію, в частності спортивне орієнтування. Кожного різна черепно-мозгова травма. Але коли вони не можуть зовсім нічого робити, не можуть зв'язати ці місточки, не бояться дальнього простору. І потім, коли там рік, другий, і ти вже розумієш, наскільки вони виросли, наскільки все це відновлюється, як це все ці зв'язочки відновлюються. Шемчук Славік, який вже загинув десь місяць тому, наш орієнтувальник, уже йому 53 роки, з усією екіпіровкою міг пробігти 10 кілометрів за 45 хвилин. Його позивний був «Дід». Для нас це була дуже велика втрата. І я думаю, для нашої країни, як він готував цих хлопців, спортсменів, він казав, да, їм тяжко при підготовці, дуже тяжко. Але я розумію, це їх спасе потім в житті. Ваша мрія? Побільше онуків. Що ви не можете терпіти? Підлості, предательства не можу терпіти. Що найбільше любите? Найбільше люблю своїх дітей, своїх синів. Я ними дуже горжусь. Чим ніколи не поступитись? Сім'єю своєю в житті не поступлюсь. Орієнтуванням не поступлюсь. Про що шкодуєте? Коли тільки-тільки оце почалась в 14-му році війна, треба було трошки раніше закінчити спорт і почати реабілітацією займатися. Перед чим не встоїте? Перед подорожами не можу встояти. Я дуже люблю подорожувати, нові країни, екзотичні, де природа, водойми, де водопади. Ніколи не пробачите? Зради не пробачу. Сьогодні ми познайомилися з жінкою, яка попри страшний вирок змогла стати на ноги, народити дітей, взяти участь у 6 паралімпіадах. Приклад сили волі та незламності.